народів світу голосами дітей. Пакистанська народна казка «Дружба». Слова автора читає Уляна Король, 10 років. Пава Кайнат Амін, 13 років. Шакал Іван Тамашев, 15 років. Нишпорив у джунглях шакал. Дивиться, на галявині пава стоїть. Чемна така птаха, хвіст розпустила і гучними криками дощ закликає. Задивився на неї шакал і думає: до чого ж красиві ці птахи-пави? От би мені таким стати. Підійшов шакал до пави і каже: ти така гарна, тендітна, а кричиш ніби від болю. А хочеш, я навчу тебе кувати як зозуля? Звісно хочу, давай дружити. Так шакал став другом пави. Почали вони разом гуляти, розмовляти, добувати собі їжу. Роздобула якось пава кілька слив і почала їх їсти. Шакал теж вирішив підкріпитися. Притягнув ногу цапа. Вона пролежала в схованці вже кілька днів і була не зовсім свіжою. Ні, не годиться. Візьму я у пави декілька слив. Поки шакал думав, пава всі сливи з'їли. Образився шакал, хотів було піти, але бачить, пава почала розривати землю і укладати туди сливові кісточки. Паво, що ти робиш? Матуса вчила мене робити добрі справи. Ніколи нічого не викидати. Я посаджу ці кісточки, з них виростуть дерева. На деревах будуть плоди. І я запрошу своїх друзів ними поласувати. Шакал був вражений мудрістю пави і вирішив взяти з неї приклад. Вирив у землі борозенку і став кидати туди цапині кістки. Відтоді кожен вечір друзі приходили на місце і дивилися на свої посадки. Незабаром сливові кісточки дали перші сходи, а з кісток, посіяних шакалом, ніяких козенят не з'являлося. Напевно, кістки тварин ростуть повільно. Ішов час. Сливові дерева підростали, а з кісток цапа ніяких сходів не з'являлося. А пава все більше і більше жартувала над своїм другом. Шакал тим часом злився все сильніше і сильніше. Прийшов час. Сливи зацвіли і дали врожай. Пава запросила всю свою рідню та друзів і влаштувала бенкет. А бідолаха шакал сидів біля свого лігва і ковтав слину. Не плач, друже, кістки проростуть. І ось тоді ти забереш урожай. Буде козліне стадо. Підсміювалася над ним пава. І чим більше сердився шакал, тим сильніше висміювала його пава. Мій бідний друже, ти зовсім охляв, такий худий. Чому би тобі не навчитися їсти сливи? Терпець шакала урвався. І стрибнувши на паву, він загарчав. Так, я ще не навчився їсти сливи, але добре знаю, як їсти тих, хто їсть сливи. І проковтнув паву разом з кісточками і пір'ям. Правду кажуть,
богам дост нагибанця ти. Тобто не зійшлись звичаями не бути дружбі.